Компресор контролює температуру, а матрац зі спеціальної тканини утримує тепло і зігріває малюка. Саме так виглядає нова система обігріву, яку волонтери передали в хірургію Хмельницької міської дитячої лікарні. Апарат встановили в операційному блоці. Найбільше його потребували недоношені діти, каже завідувач хірургічним відділенням Ігор Погребняк. Якщо пацієнти глибоко недоношені, наприклад, там 7-місячні, 700-грамові, ми оперували таких пацієнтів, 570 грам, то це для нього вихід. Чому? Тому що якщо його оперувати в звичайних умовах, ізначально буде негативний результат операції. Новонароджені вразливі до переохолодження чи перегріву, розповідає Ігор Погребняк. Кількагодинна операція для них небезпечна. Раніше для хірургічних втручань використовували спеціальний столик. Обігрівався він лише з одного боку, тож обладнання застаріло, переконує лікар. Новий апарат купили за благодійні кошти. Члени громадської організації «Волонтерський лідерський рух» гроші збирали півроку, каже координатор проекту Олег Ровінець. Вартість склала 52 300 гривень, тобто це сам апарат і матраси. Матраси ці одноразові, і, ну, ми їх купили 10 штук за рахунок того, що обладнання ліцензійне, далі лікарня може ці матраси купляти вже якби за рахунок бюджету. Вартість одноразового матрацу – близько 400 гривень. На місяць таких треба хоча б 4, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Зараз хірургічне відділення ще потребує діатермічного апарату, який скоротить тривалість операцій і ймовірність ускладнень, необхідне нове обладнання і травматології. Якщо б існуючі у нас лапароскопічна стійка була б дооснащена артроскопом, то, можливо, ми перейшли б уже на операції на суглобах і діагностичні процедури різноманітні на суглобах. У нас є лікарі, які вже пройшли підготовку, які хотіли б рухатися, і зараз саме відсутність обладнання стримує це. Активісти волонтерського лідерського руху чекають від медиків пропозицій, що ще треба купити у лікарню, і обіцяють оголосити про нову акцію зі збору коштів. Тим часом волонтери готують подарунок і для обласної дитячої лікарні. Нове обладнання для гастроентерологічного відділення уже проходить митний контроль, запевняє волонтер Сніжана Свіжак. Це сигмоскоп. Це такий препарат, який дозволяє без глутання зонду діткам маленьких виявляти в товстому кишківнику всі там утворення, оплотнення, тобто навіть на ранніх стадіях онкозахворення дозволяє це виявляти. Це обладнання близько 10 000 євро. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.